Мої вам вітання. На початку серпня в ефірі одного з російських засобів масової інформації пропагандист запропонував створити в Мелітополі ГУЛАГ, де будуть утримувати українських вчителів і розстрілювати, а також тих, хто саботує незаконну діяльність окупантів на українських тимчасово окупованих територіях. І, власне, однією з тих осіб, про яких згадали в тому ефірі, були ви. Чому, на вашу думку, росіяни, окупанти настільки суворо вирішили з вами вчинити? Ну, я думаю, що причина в тому, що дійсно там були зроблені певні кроки мною та деякими моїми підлеглими саме в момент перші дні, перші години окупації. Мені там закидають, що звідки ти міг знати, що місто захоплять. Я розумів, я пішов добровольцем 14-й рік на фронт, і я прекрасно розумів, з ким ми маємо справу. Прекрасно знаю філософію цих людей, на що вони здатні, що вони несуть і що вони будуть робити. Давайте одразу пояснимо. Перші дні початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України ви в Мелітополі вийшли на роботу і пошкодили техніку комунального підприємства. Пошкодили 25-го. 24 лютого я прокинувся дещо раніше, тому що вже пішов обстріл міста. Я розумів, що це. Розумів, що це початок війни повномасштабної. Я виїхав в місто. Прибрав людей з території міста, тому що безпека їх на першому місці була. І з керівниками там структурних підрозділів зібралися вже на підприємстві. 25-го вранці я приїхав на підприємство, я вже знав, ну, що це, ми вивели частину. Я шкодую про одне, але близькість приватного сектору до підприємства. Я не став палити техніку. Техніка – це, знаєте, так 6 років праці на цьому підприємстві, і вона по крупинках таких збиралася. Місто за останні там 6 років розквітло. Ми без перебільшення зробили там місто європейським. І саме за європейськими технологіями його і прибирали. Було бажання все спалити з техніком. Але ми вивели декілька машин, яких якраз прибиральних, які повезли сміття, просто прибрали електронні плати, які складно відновити. Відновити, так. Ну, все це те, що максимально за той час. Хоча б ми не встигали їх техніку вивезти. Треба було по-правильному вивезти, але вже йшли бої вже за Мелітополем. І це ризик для людей, які надто швидко всі ці події розвивалися, і тому не вдалося техніку вивезти. Поясніть мені, будь ласка, мотивацію. Для чого? Це як так не діставайся ж ти нікому? Чи яка була мотивація? Моє глибоке переконання, що з ворогом співпрацювати ні в якому вигляді не можна. От просто не можна. Згідно всіх там міжнародних норм, згідно моралі, ви несете відповідальність за територію, на яку ви прийшли. От ви захотіли, ви там у вас якась клепка в голові перемкнула, ви прийшли на цю територію, несіть відповідальність. Чому я маю вам допомагати в цьому? Чому я маю вам полегшувати ваше перебування тут? Тобто, якщо я якимсь чином допомагаю, як то, вивозу мусор, прибираю місто, я знімаю ці проблеми з окупанта. Не треба прикриватися тут місцевими мешканцями, не треба там високими якимись матеріями, що ми турбуємося про містян. Ні, це співпраця з окупантом. Чим більше проблем у окупанта, тим краще нам. От все. Це була мотивація того, що не можна. Треба їм як
якомога більше ускладнювати життя, хоча б таким чином. Я спілкуюсь зараз з колишніми там своїми співробітниками деякими, ті, які, на щастя для мене, не пішли на співпрацю, тому що частина людей, ну, підприємство доволі 125 людей було в наявності, десь більше тижня ніхто не виходив на роботу на моє прохання, але потім потихеньку почали ламати людей і десь близько 70 людей пішло на співпрацю. Будучи вже воюючи з автоматом в руках, я тим не менш, в мене був зв'язок з моїми бухгалтерами. Ми продовжували тим людям, які не виходили на роботу, ми платили їм заробітну платню. Ще на протязі 3 місяців ми платили заробітну платню. Ми контролювали рахунки і тому ми виплачували заробітну платню. Спілкуючись зараз, навіть зараз з людьми, які там в місті, це небо і земля. Те, що було, як ми доглядали місто, і те, що зараз, це небо і земля. Нічого страшного, ми повернемо місто, ми доведемо його знову до ладу. Ви усвідомлювали, коли працювали керівником комунального підприємства, що люди, які працюють разом із вами, можуть мати проросійський вектор думок? Чи ви були здивовані? Деяким був здивований. Тут не тільки стосується працівників підприємства, друзі, яких знав там не 6 років, як на підприємстві, а знав 30 років. І оце найбільше розчарування. Я знав, які в місті Мелітополі проросійські настрої. У нас доволі таке місто проросійське було. Я взагалі говорив, що, мабуть, почнуть мінятися ці погляди після того, як вони побачать цей званий «руський мір» своїми очима. Зараз протрезвіння прийшло до багатьох. До багатьох вони зрозуміли, що це таке, що ті спори, ті там, розмови з ними, які велись, що це дійсно все-таки не просто так. Багато людей вже, які були проросійсько налаштовані ще тоді, зараз в них кардинально помінялося. Тому що життя в окупації показало цього цінність і ціну руського міру. Руського міру, так. Якщо говорити про тих людей, які, як ви кажете, пішли на співпрацю, ви не виплачували їм зарплату? Ні. Я виплачував тільки заробітна платня виплачувалась тільки тим людям, які не вийшли на не пішли на співпрацю. Тим людям заробітна платня виплачувалась. Але тим не менше, це доволі жорстка і, може, навіть жорстока позиція. Тому що життя в окупації – це і відсутність грошей, і за високі ціни на всі продукти. І до того ж, українське законодавство, українські чиновники і навіть Служба безпеки України не вважає співпрацею бажання людей продовжувати працювати, робити щось задля благоустрою, покращення життя мирних українців. Я ж висловлюю тільки суто свою позицію. Я так не вважаю. Я ще раз повторюю, любе полегшення, на мій погляд, життя окупанта, а знову ж повторюю, на мій погляд, благоустрій міста, підтримування міста в стані, це полегшення життя окупанта. Не буває так, що в якомусь вакуумі живе місто, директор комунального підприємства, якого там призначили, вони новий, він відповідно контактує з ними, він отримує від них завдання. Він є тим якимсь зв'язком між окупантами і працівниками цього підприємства. Якщо він отримує завдання і доносить до працівника через цей зв'язок, оцей працівник працює на окупанта. Все, ти співпрацюєш, неси відповідальність. А вже органи там вирішать, яка від тебе була шкода, що ти зробив. Тобі там достатньо
там штраф чи більш суровий вирок. Це не мені вирішувати, не мені карати. Але міра відповідальності повинна бути: співпрацював з окупантом, несе відповідальність. Хто не хотів співпрацювати, в тебе не вистачає сміливості взяти зброю в руки, піти в армію. Ну, не як говорить один мій, знаєте, бойовий побратим, він говорить російською, але війна не для кожного. От, ну, це дійсно так. Війна не для кожного, але купа людей, які виїхали з міста Мелітополя, вони зараз безкоштовно працюють волонтерами. Вони безкоштовно допомагають армії, допомагають переселенцям, які, тобто вони працюють на цю країну. Вони не чекають, коли їх звільнять. Вони не чекають, не сидять в своїх хатах там, чекають мани небесне. А вони працюють на цю країну. Вони роблять для цієї країни щось, щоб допомогло звільнити нас від цього ярма, від цієї навали. Зараз кожен робить свій вибір. Я людина така натура, що вона завжди шукає виправдовування своїх вчинків. І завжди для самого себе вона знайде це виправдання. Чому він не воює, чому там нема вік, нема здоров'я, там велика родина, багато дітей. Ну, під це можна мотивацію будь-яку. Але в моєму розумінні повинна бути одна мотивація. Країна, в якій ти живеш, потребує захисту. Все. Про відповідальність. Ви пошкодили техніку громади. Ви готові в разі чого нести відповідальність за свої вчинки? Я ще раз повторюю, що я шкодую про те, що її не спалив. Я, якщо повернеться. У мене великі сумніви, що після звільнення Мелітополя, от там залишиться, там 38 одиниць техніки було. В загальній сумі близько на 30 мільйонів гривень техніки. Що там щось залишиться. В перші дні, мені ж телефонували, ще зв'язок був, в перші дні у нас стояли, вибачте, біотуалети на те. Позабирали це. Навряд чи залишиться взагалі щось, коли будемо звільняти місто. Я готовий нести відповідальність, готовий відповідати там на всі запитання всіх правоохоронних органів, пояснювати свою позицію, чому я робив, як я робив і з якою мотивацією. Якщо наші правоохоронні органи знайдуть в цьому кримінал, ну, будемо розмовляти. Ну, хоча сумніваюся. Ви виїхали з Мелітополя 25 лютого. Разом з родиною? Ні. Я виїжджав з міста сам. Я, ще раз повторю, я, так як я доброволець, я просив родину, щоб я їх вивіз, а сам повернувся в військову частину, до якої я приписаний був. Це мій обов'язок був. Я все розмовляв і доводив до сім'ї. Там вони знали, що в мене все готове було для того, щоб виїжджати. Я знав, що це рано чи пізно розпочнеться, і все готове. Все мені там покласти в багажник машини і сісти поїхати. Вони відмовились, сказали, що вони залишаться в місті. І вони виїхали через тиждень після окупації. Це було дуже складно, було дуже нервово. Ми виїжджали з міста, знаєте, яким чином? Я 25-го, коли вже вони вже були в місті, вони вже там розстріляли СБУ. Я під'їхав до міськвиконкому, там був Іван Сергійович Федоров, це міський голова, там були хлопці з правого сектору. Я зразу ж приєднався до хлопців з правого сектору, і ми ще певний час, от 25-го ми коригували, була наша Нацгвардія, ми коригували там нашу артилерію. У мене тоноване скло було в автомобілі. Ми мотались, ми в цивільному були, ми мотались по місту і робили ці речі, які
допомагали нашим військовим. Потім уже з військовими, вже йшли бої вже в місті, ми з ними вийшли з міста, і в 25-го ввечері я вже отримав зброю у Васильівки. І вже ми в бої під Васильівкою, потім ми стали з сторони Кам'янського, стояли тут вже оце, бої під Кам'янським. Ви, власне, зараз служите в батальйоні територіальної оборони. Мелітопольський, так. Це 115-й батальйон, який так само дуже важко виходив з Мелітополя. Виходили із боями, розуміючи, що їх розшукують, бо росіяни, які прийшли на територію Мелітополя, багато знали про людей, які живуть в Мелітополі, хто де служив, були і зрадники. І шукали атовців, шукали родини атовців. Ви служили в АТО, власне, як доброволець. Ви знали, що вас шукають? Вам розказували про це? Звісно, так. Ну, ми знаємо, що там в будинку, де ми жили до війни, там були обшуки. В загальній кількості там 4 обшуки були. Ясно, що вони всіх, хто не виїхав, вони кинули на підвал з тих атовців. Вони там робили показові ці там спектаклі, коли намагались людей там на камеру ламати, і як вони розкаюються в тому, що вони воювали за Україну. Ми все розуміємо, як це. Я розмовляв з тими людьми, які пробули в полоні в них там, і які це от сталінський 37-й рік відпочиває, тих, як знущаються з людей, як їх б'ють, струмом, як їх тримають голодними, прикованими до батареї, або ж навпаки не дозволяють навіть присісти, а тримають в холодному приміщенні декілька діб, не даючи спати, не даючи їсти, не даючи змозу лягти, відпочити. На жаль, були б зрадники. У нас з військомату злили атошників. Він там якраз людина, яка працювала на обліку атошників, пішов на співпрацю. Там зараз Ігор Лисенко, він співпрацює там козацький підрозділ, патруль очолює. Потім певні там старші по домам, квартальні, в яких теж були списки, вони теж злили всіх, кого можна. Ще раз повторю, місто проросійське було налаштоване. Багато людей чекали від приходу росіян якихось позитивних змін. Побачили, що це таке насправді. Протрезвіння до більшості людей прийшло. Не до всіх, до більшості людей прийшло. В будь-якій країні, в будь-якій війні завжди є відсоток насправді зрадників, яких все влаштовує. Після того, як Збройні Сили України разом з іншими підрозділами звільнять Мелітополь, вони залишаться в Мелітополі. І нам доведеться з ними жити далі. В одній країні, в одному суспільстві. Ну, тут велике завдання для держави. От держава має вносити, знаєте, не от такий, як Кабмін вніс законопроєкт, який звільняє від покарання за співпрацю з окупантом працівників ЖКХ, там комунальної, житлово-комунальної сфери, там, чи медиків, вчителів, неважливо, а мають вносити законопроєкти, які чітко б давали сигнал, що якщо ти пішов на співпрацю, якщо є чудовий приклад, не треба там знову щось, Прибалтика. Я не хочу нічиєї крові. Мені не треба там всіх, що ми зайшли в місто, всіх розстріляти, всіх в лагері. Ні в якому разі. Ми всі люди, які з глуздом, і ніхто не хоче, ми не росіяни.
є чудовий приклад. Взяв паспорт, обставини не цікаві, але при звільненні території ти позбавляєшся права вибирати і бути обраним. Живи на цій території, але ти не маєш права користуватися ніякими соціальними благами цієї країни. Ти нічого не зробив для того, щоб ця країна... Живи. Як було в Прибалтиці. Людина без громадянства. Не гражданин. Все. Живи на цій території. Як ти хотів жити при росіянах, живи на цій території. Якщо тебе не влаштовує, будь ласка, у тебе є вибір, ти можеш їхати в Росію з тим паспортом, який ти отримав. Як ви думаєте, мелітопольці до Мелітополя повернуться після звільнення території України? Ви маєте на увазі ті мелітопольці, які виїхали? Виїхали? Більшість так. Тому що ну, я ж спілкуюся там з людьми, які за кордоном є, виїхали за кордоном, знаходяться. Вони чекають. Багато людей повернулись до Запоріжжя, повернулись в Україну, коли зрозуміли, що Запоріжжя не візьмуть, що їх зупинили, що їх багато людей повернулись. Залишились там за кордоном ті, в кого діти, в кого там. Але а інші люди, тих, яких я знаю, там, з якими спілкуєшся, вони повернулися. Ті, що там, це жінки, чоловіки тут, вони волонтерять там, вони там намагаються, багато людей, не говорю, що всі. І всі чекають, що якщо тільки звільнять місто, не всі, але більшість повернеться в місто. А ви? Ну, в мене обов'язок. Я людина військова. Я, звісно, я мрія в мене, знаєте, я ще з хлопцями, коли ми стояли там перші місяці, як завдання мінімум звільнення Мелітополя, завдання максимум розписатися на опорі Кримського моста. Вона залишилась. Це мрія і завдання. Ми декілька в історії своїй, декілька разів не використовували той шанс, який нам давала там четвертий рік, 13-14 рік, ми там щось не... От зараз ми втратили дуже багато. Ми тиждень назад поховали позивний Калабаха, хлопця, який... Він працював в Німеччині. 24 лютого він міг залишитись там і працювати далі. 24 лютого він сів на потяг і приїхав в Україну. 26 лютого він з нами взяв зброю і вже пішов на вихід. Він загинув в пісках, в бою. От я кажу, ми втрачаємо отаких людей. Це дуже важко, але втрачаючи таке, ми натомість в нас з'являється дещо більше. У нас з'являється цінність тої свободи, яку ми мали в цій країні. Все. Я вам дуже дякую за час, розмову і за вашу позицію. Все буде Україна, дякую вам. Дякую вам.